Зібралися ті, хто ближче, висловлював дуже цікаві думки. По-перше, наш міський голова, так як він представник від народу, від нашої громади, має звернутися по інстанціям, без інстанцій, але мінімум в три установи – це Верховна Рада, Кабінет міністрів, президент від нашої громади, для того, щоб урегулювали ціни. Для українців повинні ціни бути по собі вартості, для інших там інвесторів за кордоном – ту ціну, яка Європа нам диктує. Будь ласка, залишок продавайте Європі і так далі. Но нам, українцям, наші надра повинні йти по собівартості. Електрика, газ, якщо наша і тут вода, то і наша вода. Собівартість включає все. І ремонт, і заміна, і оплата. Все включає собівартість. Без надлишків. Це зрозуміло любому. Далі, якщо в нас є депутати, якщо в нас є тут представники партії, чому вони мовчать? Можливо, вони їх все влаштовують, чи вони не наші мешканці, чи вони не від нашої громади. Вони також повинні зі своєї сторони почати піднімати питання у цих всіх комунальних наших платежів. Якщо вони піднімають питання, значить ми, громада, їх підтримуємо. Якщо вони не піднімають питання, йдемо законним способом, відкликаємо їх, даємо недовіру, замінюємо їх, блокуємо, страйкуємо, паримо шини, перекриваємо траси і залізниці. Це вже екстремальна ситуація. Ну поки що можна все вирішити народ мирним шляхом. Народ втомився. Ми не то, що втомилися, ми просто не в змозі далі так існувати. І останній момент. Якщо вже це все не спрацьовує, значить якась організація має взяти на себе чи відповідальність. А хочете на мене силайтеся, Дембіцький Едуард Людвігович. Я пенсіонер, але я вчитель, я був завжди енергійним і відстоював свої права. І по деяким питанням я таки добився свого. І писав я особисто, і президентам, і міністрам, і так далі. І були відповіді, і були наказання. Від нас це залежить навіть від того, що ви лайкнете або поставите свій коментар в тому, що ви побачили. Чим більше людей підтримується, лежить собі на дивані, але пальчиком натисніть, що вам це подобається, що ви не погоджуєтеся. Оце ваша навіть буде така позиція і інших. А не просто сховатися і чекати, хтось за вас щось зробить. Всі разом, їх там цих олігархів, може тисяча, а нас мільйони, ми що їх не подолаємо в кінці кінців? Подолаємо. Та це що ж це робиться? Тисяча якась нас гне і так далі, а ми мовчимо. Такого не має бути, це неприродно. Взагалі людина створена для покращення світу навколо і в собі. Так давайте будемо покращувати цей світ. Є ублюдки, убрати їх з дороги. Я не кажу фізично, просто відсторонити. Давайте назначимо їм.